Після обіду почалося щось справді незвичне і цікаве. Почалися відвідини. Але які? Звідкіля і як ті жінки могли так блискавично швидко зорієнтуватися, куди завезено їхніх чоловіків, синів, батьків і розшукати цю тюрму? Прості селянські жінки, не лише з села Веселого, а й з інших навколишніх сіл, мусили пройти по прифронтовій смузі під бомбардуваннями до міста, перейти його вздовж, шукаючи тюрму по всіх закутках, аж поки вона не була знайдена. Та головне, як відважно, як геніяльно просто вони обійшли сувору заборону будь-яких відвідин. Секрет полягав в тому, що тюрма складалася з двох частин – із тюремної камери і з тієї хатини, де жила господиня з дітками. В силу необхідності господиня мусила ходити, виходити і знову входити через тюрму, і в силу тієї ж необхідності також усі її гості – сестри, куми й подруги-солдатки, що приходили по ділу, теж мусили ходити через тюрму. Тими гостями, звичайно, були й могли бути тільки жінки. А що тими сестрами й кумами були жінки із далеких сіл, які прийшли сюди відвідати своїх синів та чоловіків, може, востаннє перед смертю, то це навіть і на думку не спадало ні тюремній сторожі, ні тюремному начальству. Занадто вже сміливо це все було задумано. І от ті жінки, сестри й куми, відвідували так господиню кілька годин. Із сіней через камеру до господині перебігала якась жінка чи дівчина в легкій хатній одежині та великій хустці, так як тіль-тіль вибігала ось по сусідству зі своєї хати, і, зиркнувши на арештантів, зникала за рядниною, що нею було завішено двері до господині. Там вони собі щось шепотілися про свої справи, а по камері тим часом гуляла торба з насінням. Вася просто розкошував. Він зорієнтувався відразу, що й до чого, і аж розсідався від радощів, що, мовляв, «Які ж ті жінки, каналі й хитрі, а ті вартові дурні, як індики!» Він не тільки насолоджувався сам насінням, але й щоразу підходив із торбою до вартового і насипав йому стільки, скільки той хотів. Вартовий лузав насіння й оповідав безтурботно якісь анекдоти. Вся камера сміялась, а танкісти під столом аж лягали з реготу, хоча анекдот був і не смішний. Смішна була ситуація. Тим часом котрийсь із арештантів уставав і йшов до господині води випити, з дозволу вартового. Потім вертався, ховаючи або записку, або вузлика під полою, а чи пару білизни, і нишком витираючи очі. Згодом гостя теж виходила. Заходила інша. І так без кінця. Диригувала всім і регламентувала візити господиня. Фактично в ті години вона була начальником цієї тюрми, а не старшина. Вартові мінялися щогодини. Перший вартовий, простодушний сибиряк, не здогадався зовсім. Другий вартовий, українець-далекосхідник, здогадався відразу, але й виду не подав. Лише скрутнув головою та й лузав собі насіння, почепивши автомат на шию. Час від часу тонка усмішка перебігала йому по обличчі, але він зганяв її геть і напускав дурнуватого вигляду. Третій, якийсь замріяний студент-москвич, теж не помітив нічого. Та четвертий, якийсь хахол-служака, прислухаючись досить довгенько і хитренько, нарешті зорієнтувався і підняв галас. Але тим часом тюрма була вже повна не тільки різних передач, але різних новин, що їх понаносили жінки. Максимові ніхто ніби нічого спеціального й не говорив, але він усе увібрав у себе, неначе вапно вологу з повітря. І коли Василенко пізніше переказував йому своїми словами все, що чув, то Максим уже не довідався від нього нічого для себе нового. Він уже знав, що діялося навколо. У місті їде самоїдство. Вцілілі обивателі з усієї сили їдять один одного, хто кого перший устигне схопити мертвою хваткою. Організувалась влада. Якийсь політрук зібрав посеред міста юрбу,
переважно тих, що никали по розграбованому місті з вірьовками й порожніми мішками під пахвою та споначіплюваними, на всякий випадок червоними стрічками на шапках і рукавах, в надії щось десь поживне підчепити, доки між царів'я. От їх зібрав політрук посеред Майдану, виголосив промову про велич вождя та мудрість партії Леніна-Сталіна, а тоді, тикаючи пальцем у присутніх, на вибір говорив: «Ей, ви там! Ти будеш горсовєт! Ти в попасі будеш комунхоз! Ти комсомолець? Добре! Будеш секретар райкому ЛКСМу! Ти начальником цивільної міліції! Ти пошта! Ти! Ти! Ти!» І так стала власть. І тепер вона, та власть, запрацювала. Деякі перед тим, як стати властю, не тільки грабували, п'яні від патосу руїни в більшій мірі, ніж від самогонки, яку теж хилили до несхочу, але всього ще кілька днів перед тим, при іншій владі, вславилися були й тим, що вішали людей німцям поштучно за самогон. А тепер? Тепер виявилося, що вони спеціально позалишалися для боротьби в тилу ворога. А щоб замаскуватися перед німцями й увійти в довіру до них, вони взялися були за таку роботу. Вішали. Скільки вони перевішали таким способом, при німцях маскуючись. А тепер вони опинилися на найбільш відповідальній роботі, як герої вітчизняної війни. «Такого зайця знаєте?» Шепіт. Максим чує. І навіть його серце здригається. Так, він знає зайця. Хто ж не знає зайця? Його весь світ знає. Це ж він вийшов Миколу. Він же повісив і того партизана Чубенка, якого потім зняли були діти, щоб поховати, та й не донесли. Ще як його заєць вішав, Чубенко тричі зривався, а п'яний заєць все брався знову та потішав: «Терпи, старик, зараз на екскурсію до Бога підеш!» Так він, б'ючи обцасами перед орцкомендантом, відправив на екскурсію багатьох, переважно тих, хто перед тим сидів по тюрмах країни соціалізму, чоловіків, жінок, зелених юнаків і майже дітей. А тепер цей самий заєць став помічником начальника міліції і, звичайно, роботником НКВД, гасає по місту. Чорна кудла та сибірська папаха, червона стрічка на ній, фінка за плечем. «А Волика знаєте? Це той, що...» «Так, це той, що...» При німцях він був незрівнянним патріотом. Подейкували, що він також служив у гестапо. А тепер він так само служить в НКВД. Старається? «А такого-то знаєте? А такого? А такого?» Називали імена тих, що стали героями дня. Мов чорні тіні повилазили з пекла. «А солдати, п'яні фронтовики, десь гвалтували дівчат. А в місті стоять шибениці, так само, як і при німцях. А життя людське стало ще дешевше. Вже людська голова взагалі нічого не варта. Нічого, а нічогісінько. На жінках і дітях виміщує злобу». По місту розвішано накази влади. Про мобілізацію. Всіх поголовно мобілізують і на передову, і скуплять свою провину перед родиною. Без зброї, без амуніції, лише з торбами. На м'ясо вперед! Комісар сидить у воєнкоматі, викликає за списком і дає кожному на вибір. Або без зброї на фронт. Зброю віднімеш у німця, а як ні, то чорт з тобою. Або ж... І не доказує. Але й без того все ясно. Одне слово, хоч верть круть, а кінець один. Або на фронті без зброї, або тут на місці, на вербі чи біля муру. Звичайно, всі вибирають фронт. Навіть спеціально поспішають до воєнкомату, щоб скоріше на фронт. Бо по місту шнирять і вишукують та виловлюють усіх різні оті зайці, щоб посадити в тюрму, а потім може й розстріляти чи повісити. Оті самі зайці, що знову будуть орудувати в тилу. Найперше вони себе забезпечують від свідків,
і взагалі від порядних людей, бо все-таки бояться майбутнього правосуддя, що може колись таки прийти. Вони вже так себе забезпечували при попередніх володарях і тепер мають досвід. Ось такі діла творяться в місті. А відвідини тюрми жінками нагло припинилися. Четвертий вартовий підняв галас, ударив на сполох, сподіваючись певно заробити ордена таким викриттям контрреволюції. Викликав чергового. Вдвох вони напали на господиню. Господиня героїчно відбріхувалась, але ті все ж таки почали складати акта. Над господиною нависла петля. Тоді втрутився Вася Данкіст. Він вибрав тактику, не менш геніальну, ніж та, якої вжили перед тим жінки. Підійшовши до вартового біля дверей, він почав його роз'юджувати, відволікаючи увагу від господині, різними своїми зачіпками на зразок таких: «Молодець, Павлуша!» «Я не Павлуша!» «Хіба? Та підожди, ти ж помиляєшся! Ти ж Павлуша!» «Я не Павлуша!» «От, ти скажи, яка ошибка, а я думав, Павлуша!» «Жаль! Так хочеш орденок заробити, товариш Павлуша? Валяй-валяй! Тільки той орденок, що ти заробиш, не з того боку носять!» «Сядь!» «А то чого б? А, застую! Так тобі й так повилазило? Чого причепився до женщини, чортів хахол? Ти сиди, сиди! Я тебе не стягаю! Я, брат, насидівся в танку, а ти от на таким троні з бабами воюєш, га?» «Сядь! Слышиш?» «Не кричи, Павлуша, і не клацай пукавкою! Ти не годишся на цю роботу! От як нас поженуть на фронт, на передову, так ми з тобою тоді й поговоримо! А то з бабами тут кожен може!» Втручається черговий. Вася його осаджує. «Товаришу дежурний, ви тут ні при чому, бо ви тут не були!» Вартовий кипить, кричить на Васю, а Вася ніякісінької уваги. Вартовий ще більше і більше пускається берега, виходить із себе. Він наговорює купу дурниць, а Вася ще з більшим олімпійським спокоєм жигає його в найвразливіші місця. Черговий теж починає кричати на Васю. Тоді Вася й раптом собі викрикує несамовито: «Старшину! Старшину сюди! Покликати старшину!» З'являється старшина, ковні-шкереберть, ушанка понуро насунена на брови. «В чому діло?» «Товаришу старшина!» — каже Вася милим, ідеально сердечним та спокійним голосом. «Навіщо ви садите сюди п'яних вартових? Хлопець під градусом, роняє оружиє, і може вийти брат чорті що!» Черговий і вартовий поперхнулися на півслові. Старшина дивиться якусь мить на обох. Тоді підходить до вартового. «Дихни!» «Та ото я той...» «Дихни!» Вартовий перелякався, став на струнку, дихає в обличчі старшині. Покрутивши носом і не сказавши ні слова, старшина насуває свою ушанку зовсім на очі і виходить. По якомусь часі з'являється караульний начальник із новим вартовим. Він знімає старого вартового, заміняє його новим і виходить. Сплюнувши, черговий виходить також. Тоді Вася підходить до нового вартового автоматника і насипає йому насіння в полушинелі. Інцидент вичерпано. Але жінки вже не ходять. Вася зітхає під столом, либонь за насінням тужачи. «Ідіоти! Не знають, де їхнє щастя!» Жінки не ходять. Найголовніше, мабуть, у їхніх відвідинах було те, що вони зруйнували реальність тюрми, створивши на деякий час ілюзію свободи, навіть близькості родинного затишку і добросусідства. Проте випадок із господиною на цьому не закінчився. Він закінчився щойно аж надвечір тим, що господиню раптом було забрано, і вона вже не повернулася. Прийшла якась заплакана молодиця і забрала її дітей. У хаті запанувала гнітюча тиша, що навалилася на людей разом із присмерком, тяжка, як учадіння. Увечері, повертаючись із допитів, люди почали приносити нові чутки, у яких з'явилося і нове,
Ні, не нове, а добре Максимові знане. Ім'я Ірчука. Ім'я Ірчука збуджує болісну асоціацію. То була кольорова феєрія. Сходячи просто в очі, сліпучо сяє сонце. Велике. Воно підіймається з-за обрію вогняною півкулою. Це в центрі. А праворуч земля, оздоблена великим колоссям стилізованої пшениці. А ліворуч море. Над сонцем синя баня неба, поділена на концентричні кольорові кола. Від рожевого над сонцем і до темного, ультрамариново-зеленого вгорі, в зеніті. Ті кола концентричні перетинають широкі пасма променів, розходячись під сонце конусом. І на місці перетинання з кожним колом ті всі промені дають інший колір. Сліпуча, кольорова, спектральна мозаїка. А по тій мозаїці, зліва направо по діагоналі, з-за сонця просто на глядачів ідуть сиві, білі, чорні хмари, зловісні, пекельно-динамічні. Виходячи з точки, як дим від пострілу, вони стремлять угору по діагоналі і там розгортаються, клубочаться, нависають сталево-сизими і чорними брилами, загрожуючи впасти на сліпуче сонце його роздушити. А за тих хмар, аж з найдальшого куточка вгорі, вилітає Веремія Цяток. Наближаючись шаленим льотом униз до сонця, вони по одній розгортаються в зграю ластівок, чорних із бронзовою каймою. А низько над морем та над землею, понад колоссям вусатої пшениці, ті ластівки повертаються білими грудьми до сонця. І то вже ніби не ластівки, то буревісники над морем і над землею, над золотими струнами, ні, над списами пшеничної ості степу. Аж на море вусом звисла, звисла й шумить. Ці слова тичини декламував Микола, коли малював цю феєрію. Це була завіса в театрі, грандіозна завіса панно 10 метрів на 10 метрів. Сліпуча, приголомшуюча симфонія. Сонце зійшло, але воно ще чекає, чекає чогось. І те чекання чогось відчувається на всьому. Чекання великого початку, воскресіння, чи великої бурі, що все оновляє, а чи великої катастрофи, що все похоронить. Внизу, під сонцем, під морем, під землею, на широкій смузі, кобзарі в ряд, як військо. Вони сидять над бандурами в єдиному напруженні, але вони не грають. Сліпі й довговусі, вони чекають, тримаючи мозолясті руки на струнах. Задумалися, чекають, слухають, чекають на гасло. Ось-ось ударять літаври, і тоді... Це сліпуче сонце його, Максимової вітчизни, загрожене чорно-чорною смертю на грані великого воскресіння. Сонце їхньої вітчизни, його й Миколиної. Це вони вдвох поставили там те сонце, ту сліпучу феєрію. І один уже заплатив за те життям. Це вони піднесли ту страшну правду перед очима всіх, що схвильовані й приголомшені оглядали її, дивуючись безумству хоробрих. А вони з Миколою робили її, ту завісу, справді як фанатики. В холоді, в голоді, без достатніх матеріалів, надолужуючи брак їх вогнем власного серця. Раніше на тому місці в театрі була колосальна брудносіра пляма погано зафарбованого матеріалу, якоїсь ряднини розміром 10 на 10 метрів. На неї подивився Микола і загорівся шаленим бажанням вставити в неї душу. Про цю ідею Микола нічого не сказав ані в управі міста, ані в комендатурі, коли брався, вірніше, запропонував зробити пристійну завісу в театрі, та коли складав договір зробити це за 4 літри рапсової олії такими фарбами, які знайдуться в місті.
У місті знайшлися тільки звичайні олійні та емалеві фарби, якими фарбують паркани та стіни будівель. Та Миколі було байдуже до фарб, бо він мав до них ще щось інше, важливіше, що знайшлося в цьому місці. Це вогонь його і Максимового сердець. І от фарбами, якими фарбують будівлі, вирішив відтворити на завісі те, що горіло в їхніх серцях. Тому що сам він був дуже простолінійний і гарячий, від чого часом терпить чіткість та виразність, він звернувся до Максима не лише як до свого друга і побратима, але як до архітекта, щоб він увібрав ту палку, вогняну ідею в строгий проєкт. «Збудуй її, друже! Ти ж розумієш, її треба не намалювати, а збудувати! Так, як будують будівлі, храми, держави! Ти архітект! Організуй же всі елементи і спроєктуй! То має бути справжня будівля, монументальна, суворо велична і пориваюча водночас, і з твердою душею, з нашою душею!» І Максим спроєктував. Проєкт було схвалено, бо ті, що вершили долю всіх, навіть не поцікавилися ним як слід, бо не надавали мистецтву взагалі ніякого значення. Вони воювали тільки гарматами і бомбами. Вони воювали тільки залізом і піроксиліном, тільки самою матерією. І от у холоді, в голоді, шаленими темпами, в перерві між двома виставами, що тривала всього 3 дні, вони вдвох зробили її, цю приголомшуючу феєрію. Вони робили її олійними й емалевими фарбами, роблячи недопустиму з погляду технології комбінацію матеріалів, але на ділі ця комбінація виявилася дуже вдячною, бо фарба швидко сохла і давала повноцінний соковитий тон. А при роботі Микола і Максим висловили низку думок, що розшифровували зміст цієї феєрії. При цьому також хтось із них у відповідь на висловлений сторонньою особою жаль з приводу того, що, мовляв, дуже дешево за роботу взято 4 літри олії, кинув зауваження, що «Ото нічого, бо автори можуть ще й доплатити, та навіть віддати частку свого життя, щоб тільки цю завісу почепити». При розмові їх було 3. Третім був один європеєць, фанатик нової Європи Ірчук, незрівнянний патріот із колишніх, а службово – завідувач відділу освіти при німцях. Завісу було почеплено. Глядачі, що на попередній виставі бачили сцену заслоненою брудно-сірою рядниною, раптом прийшовши на наступну виставу, ахнули. І заля заревла гураганом, завирувала, заклекотіла душею, вражена, захоплена поривом у височинь. Люди зрозуміли, все зрозуміли. Потім Миколу було повішено. За цю завісу, за цю феєрію. І цікаво, що формула обвинувачення містила цілком точний переказ слів, сказаних тоді при роботі. Лише всі ті слова й думки були приписані самому Миколі. Бо доносчик, здається, не знав, що автором проєкту був Максим. А може доносчик, той європеєць Ірчук, розраховував, що другого спільника видасть сам Микола, тим знищивши сам себе ще й морально? Та Микола дотримав слова. Дотримав слова дружби і слова про готовність нести відповідальність за свою відвагу. Він віддав не тільки частку, а й усе своє життя за те, щоб почепити цю вогненну декларацію. Того ж вечора взяли Костика на допит. Коли по нього прийшли, він забився в найбільшу гущу серед людей і тремтів дрібно, не хотів іти. Не хотів іти сам, просив, щоб його забирали разом з усіма. Варта загрожувала винести Костика на кулаках або на автоматах. Тоді Максим нагадав Костикові про мужність, заспокоїв його і висловив свою глибоку віру, що з ним нічого не станеться, бо ж він іще дитина. «Можеш, – казав йому Максим, – це його беруть, щоб випустити,
або на побачення з рідними, а тому нема чого робити катавасію. Та й взагалі не треба впадати в гістерію, а треба йти проти всього з відкритим чолом, навіть проти найстрашнішого. Навряд чи всі ці аргументи вплинули на переляканого Костика, але спокійний Максимів тон і підбадьорлива усмішка вплинули. Костик пішов, а через годину чи дві повернувся. Він не плакав і не тремтів. Тяжко опустився на солому і широко відкритими очима дивився просто себе в стіну. На всі розпитування нічого не міг розповісти до діла. Лише все повторював пошепки, що на нього кричали. Страшно кричали. І лаялись, ой, як лаялись. Лаяли його, і матір, і сестер, і батька, і всю рідню. Аж у нього геть уся душа перевернулася від тієї лайки. І нарешті пообіцяли його розстріляти, якщо до ранку не подасть точний список усієї організації, до якої належить. Костик хрускав пальцями і метався душею в розпачі, що ж робити? І благально дивився на Максима. Максим усміхнувся до нього на той погляд кричущий і, вкладаючи його на солому, щоб спав, промовив тихо. «Будь мужній, Костику, то все дурне, що вони хочуть. Головне – витримати і не дати обернути себе на ганчірку. Добре?» Що ж він міг іще сказати цьому хлоп'яті? Чим потішити? Що порадити? «Добре», – прошепотів Костик, уже переплакавши, і тепер тільки схлипуючи тихо, без сліз. Він ухопив Максима за руку і не випускав. І так лежав мовчки, аж поки не заснув.